Черкаський театр міг спалахнути від недопалка. Ігнорування правил пожежної безпеки – одна із основних версій нещодавньої театральної трагедії, повідомляє міський голова Сергій Одарич. Окрім того, правоохоронці досі розглядають версію підпалу та несправності тамтешньої електрики. Остаточну ж версію причин пожежі слідча група має оголосити вже за 2-3 дні. Виявлено там же на балконі, біля місця, де розпочалася пожежа, виявлено порожню пляшку з-під коньяку і виявлена попільничка. Тобто, якби одна із версій, яка сьогодні є такою основною чи однією з основних, це можливість просто порушення правил безпеки, куріння в глядацькому залі, залишення недопалку, з якого і почалася пожежа.